Литовські лікарі вже втретє приїжджають на Харківщину із благодійною місією допомогти людям, що проживають на деокупованих територіях. А це переважно люди середнього і пенсійного віку. Майже у всіх медики діагностують нервові розлади та безсоння через тривалий стрес. Плюс дають про себе знати ще й хронічні хвороби. Тему продовжать мої колеги. Тут 3 чоловіка поміщалися. Отут у нас 7 чоловік було. Там у нас теж спали, кухня у нас була, ми їли там. Оксана показує підвал, що майже півроку рятував життя їй та сусідам. Ці 100 квадратних метрів стали прихистком усім, хто опинився у пастці після повномасштабного російського вторгнення. Обстріли були такі тривалі, що часом люди не виходили по кілька діб поспіль. Це далося в знаки. Здоров'я пані Оксани та її односельців істотно погіршилося. Тож візит литовських медиків тут на часі. Було дуже холодно, особливо у березні. До 20 градусів були морози, захворіли. В пріоритеті були діти, люди похилого віку. Ми, ті, що молодші, бігали, намагалися на стільцях спати. І нерви, звісно, тому що без нервів тут неможливо це все пережити. Від сімейного лікаря пані Оксана виходить із цілою купою пігулок. Тут і заспокійливе, і снодійне, і ліки від тиску. Медики зазначають, скарги у пацієнтів подібні. Майже у всіх тиск, у всіх забагато всього, шлунок, потім депресія. Звісно, не можуть заснути, не можуть спати нормально. Усі пігулки литовські лікарі-волонтери видають безоплатно. Спеціально підбирали саме українські препарати, щоб пацієнти могли потім докуповувати їх у аптеках, адже переважна більшість хвороб, з якими звертаються люди, хронічні. Від початку прийому охочих потрапити до лікарів стає все більше, працює сільське радіо. Зламала руку, тому що руїни розбирали свої. Виявилося, що в мене ще й тиск. Я на нього уваги вже не звертаю. У мене чоловік інфаркт отримав в окупації. Ну він не хоче йти, я вмісто нього. А в мене давлення теж, як би хотілося, щоб поміряли і дали якісь лікарства. А взагалі тут всі пережили добре. Поки сімейні лікарі працюють на виїзді, у приміщенні дивом вцілілої сільської амбулаторії триває прийом стоматолога. Тут є стаціонарне обладнання, але інструменти, матеріали, ліки – везли з Литви, розповідає пані Христина. Ми задоволені, що можемо допомогти, тому що дійсно страждають від інфекції, від зубного болю. І поїхати кудись важко, ті ж економічні умови, тому що найчастіше лікування коштовне, а доходів в людей немає. Їхати чи ні в Україну лікарка з Литви не вагалася. Там, де війна, допомога потрібна будь-яка. Коли наші у Литві сказали, що потрібні медики різних спеціальностей, я одразу додалась у списки. Великої черги під кабінетом хоч і нема, та люди йдуть один за одним. Найбільше пенсіонерів, у яких під час окупації виникли проблеми із зубними протезами. У Харкові скріпили його. Ну, скріпили, я знаю, якщо нельзя не їсти, не розговорити язиком, то він піднімається вгору, цей мостик, і натерла. Втім, хворі зуби, кажуть самі жителі села, це найменша проблема. Ледь не в кожному дворі є загиблі, поранені або контужені. Люди вже не витримують болю, з яким живуть місяцями. Ніхто б ніколи не подумав, що потрібен психолог, а він дійсно потрібен, хоча б просто поговорити і розповісти. Тому що коли ти розповідаєш одне одному, кожен стоїть і плаче, а та людина вислухає. Цього достатньо, що людина вислухає. При цьому, говорить пані Оксана, найстрашніше було не за себе, хоч окупанти зазирали в кожну хату. Найбільше люди переживали за тих, кого поливали вогнем з їхнього села. Бомбили Харків, ми зафіксували годину 45 хвилин з усієї зброї. Там 9-міліметрова гармата стояла, гради, САУ, вони просто без перерви на північну Салтівку. Вони кидали, це був жах за тих людей, що там. Дісталося і самим тишкам. Тож найбільша потреба, кажуть у місцевій військовій адміністрації, хоч якось закрити пошкоджені оселі перед холодами. Більше всього це стройматеріали для того, щоб прикрити криші, вікна,
відремонтувати і жити у себе в оселях. Жителі громади вже почали отримувати гроші від держави на відновлення житла. І це теж додає людям оптимізму та впевненості. Наталія Діденко, Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».